Олег Гладковський – людина, що прийшла у велику політику разом із обранням Петра Порошенка президентом. Він його давній бізнес-партнер і товариш. Отримав посаду першого заступника секретаря РНБО. Гладковський також співвласник заводу «Богдан». Цей завод виготовляє транспортні засоби і їх нерідко закуповує держава за бюджетні гроші. Ось і нещодавно Київ замовив заводу Гладковського 80 новеньких тролейбусів на 500 мільйонів гривень. Яким же було наше здивування, коли ми вивчили технічні характеристики цих моделей? Максим Савчук продовжить. Всі, мабуть, чули про скандал, пов'язаний із санітарними автомобілями «Богдан-2251», які закупили українські збройні сили. Рада волонтерів при Міноборони заявила, що з 50 доставлених на фронт автомобілів рівно половину довелося ремонтувати або навіть повертати на завод. Звинувачення посипалися на виробника – корпорацію «Богдан Моторс», співвласником якої є перший заступник секретаря Ради нацбезпеки і оборони, давній бізнес-партнер українського президента Олег Гладковський. Він, Петро Порошенко та Ігор Кононенко свого часу стали тими трьома китами, на яких виросла велика бізнес-група «Укрпромінвест». Товариські відносини із Порошенком у Кононенка і Гладковського, схоже, зберігаються й досі. Ігор Кононенко є першим заступником голови фракції БПП, а Олег Гладковський працює першим заступником секретаря Ради нацбезпеки і оборони України. А минулого року схеми показали розкішні вілли трьох друзів і бізнес-партнерів в Іспанії, розташовані неподалік одна від одної. Площа маєтку – 768 квадратних метрів. Звідси до резиденції Порошенка – 25 хвилин на авто. Вілла на 1729 квадратних метрів розташована у надпрестижному районі Лазагалетта. Також у власності фірми дружини Гладковського. Після скандалу з санітарними «Богданами» ми вирішили ретельніше проаналізувати, а які ще державні контракти отримує корпорація Олега Гладковського «Богдан Моторс». І з'ясували, що півроку тому корпорація виграла тендер на 500 мільйонів гривень. «Богдан Моторс» має виготовити для Києва 60 12-метрових тролейбусів Т-70-117 та 20 тролейбусів довжиною 18,5 метрів типу Т-90-117. Це вигляд ззовні, а що всередині? Від транспортної комісії Київради ми отримали документ на становище до експлуатації куплених тролейбусів типу Т-70-117, тобто їхні технічні характеристики. І перше, що нас зацікавило, українського в цих тролейбусах виявилося зовсім небагато. Блоки живлення – російське підприємство «Чергос», контактори і головний вимикач із Придністров'я, система керування двигуном – знову російський «Чергос», тяговий електродвигун ДТА-2У1 – Псков, Російська Федерація. Невже корпорація «Богдан Мотор», що належить одному з керівників секретаріату Української Ради нацбезпеки і оборони, закуповує комплектуючі для транспорту, які ще й потім продає державі, у Росії? І чому? Ми вирішили не поспішати з висновками, поки не дослідимо тролейбуси столичного автопарку вживу. Раптом, наприклад, змінилася комплектація. Та прес-служба «Київпастрансу» наполегливо не пускала нас в депо. Але частково розібрати тролейбус нам таки вдалося. На наше прохання один із депутатів Київради домігся ревізії двигунів тролейбусів «Богдан» Т-70-117 в депо «Київпастрансу». Двигуни, як і на трамваях, так і на тролейбусах, є російські електрообладнання. Бачимо систему керування двигуном «Чергос», тяговий двигун ДТА-2У1 теж із Росії. На нього одразу починає скаржитися механік. Ну той більше гріється, оцей російський, він гарячий. І літом там буде стільки жалоб, я не знаю. Там же буде сидіти як на печі. Я взагалі, розумієте, ніколи сказали, що ми купляємо в Росії тягові двигуни, і мене зразу починає куражити. Куражити почало і нас, особливо, коли ми відвідали офіційний сайт Псковського заводу, який виготовляє ці двигуни для тролейбусів «Богдан». А ще більше закуражило, коли натрапили на це інтерв'ю головного інженера Псковського заводу. Транспорт автомобільний, железнодорожний, річний,
Це продукція воєнної техніки. Кілька годин ми витратили на оцінку масштабу співпраці Псковського заводу та військових підприємств Російської Федерації. Аналізували сайт публічних закупівель. І ось перед вами карта оборонних заводів Росії, з якими співпрацював Псковський електромашинобудівний завод у 2015-2018 роках. Це акціонерне товариство «Завод Топаз» у Москві, яке виготовляє артилерійські радіолокаційні системи. Це завод «Буревісник» у Ленінградській області. Тут випускають арматуру для військових суден. Електромеханічний завод «Купол» в Ижевську – виробник систем ПВО. Новосибірський приладобудівний завод. Тут випускають військову оптику. Акціонерне товариство «РАТЕП» розробляє систему зенітних ракетних комплексів. Далекосхідний завод «Зв'язда» ремонтує атомні підводні човни. Саратовський радіоприладний завод розробляє берегові радіолокаційні станції. Акціонерне товариство «60 Арсенал» у Калузі обслуговує зенітні комплекси «Бук». Досвід співпраці Псковського заводу і російських військових підприємств набагато ширший. І щоб зрозуміти це, нам, журналістам, знадобилося всього кілька годин. Скільки необхідно часу Олегу Гладковському, першому заступнику секретаря РНБО України, з його можливостями, щоб з'ясувати, в кого його компанія закуповує двигуни? Прискіпливий глядач зауважить, може це виняткова ситуація, можливо в Україні таких двигунів просто не виробляють, тому і вимушені співпрацювати з ворожою країною. Нехай на це питання відповість головний конструктор комплексу тягової електродвигуну українського державного заводу «Електроважмаш». Чи виробляє завод електротягове обладнання, а саме асинхронні тягові двигуни потужністю 175-180 кВт для тролейбусів? Да, наше предприятие освоило производство данных электродвигателей мощностью 180 кВт. Тобто в Україні такі двигуни купити можна, причому в державного заводу, наповнюючи бюджет України, а не фінансуючи підприємство, яке працює на російську оборонку. А яка вартість аналогічного українського двигуна? Стоїмость даного двигателя перевищує 200 тисяч гривень. Відповідно до даних митниці, Богдан Моторс возить псковські двигуни за ціною 198 тисяч гривень за штуку. Це дешевше, ніж купувати в Харкові, але суми співмірні. Особливо, якщо прислухатись до закликів президента посилювати економічний тиск на Росію. Рішення про продовження ще на півроку санкцій за підрив суверенітету і територіальної цілісності України. І я хочу подякувати пані Федеріку, подякувати Раду Європейського Союзу. Кілька тижнів ми чекали на інтерв'ю з керівництвом Богдан Моторс. Зрештою, гендиректор погодився і прийшов із новиною. Мовляв, російські двигуни купувати перестали. І перестали буквально за два дні до інтерв'ю. На сьогоднішній день корпорація Богдан не використовує російську комплектацію. Крапка. Це на який момент? Ми говоримо сьогодні. Так, говоримо на вчора, говоримо на післявчора. А російські танки гендиректора, схоже, взагалі не вразили. Дивіться, ось оце скріншоти з їхнього сайту. Ця псковський завод працює на російську оборонку. І ну просто дивно, що протягом 3 років не можна було знайти. Слухайте, можна було закрити завод. Ми сьогодні говоримо в рамках політичної чи економічної складової. Ми говоримо про те, що на сьогоднішній корпорація Богдан не використовує. Я от хотів би акцентувати. Не дивіться назад, а дивіться на сьогодні. Я виробничник, да? Я дію в рамках, скажімо, повноважень своїх. І я працюю, я не знаю, про кого ви говорите, там, хто є співвласником, то в мене немає. Кого ви маєте на увазі? Я маю на увазі пана Гладковського. Я не знаю пана Гладковського, тому що в структурі Богдана немає пана Гладковського. Користуючись нагодою, хочемо познайомити генерального директора Богдан Моторс із співвласником Богдан Моторс. Віталій Михайлович, познайомтеся, це Олег Володимирович Гладковський. Він працює в Раді Нацбезпеки першим заступником секретаря та у власній декларації вказує, що є акціонером корпорації. До речі, з кимом вдалося поспілкуватися особисто з Олегом Гладковським, який зазвичай уникає публічності та інтерв'ю. Ми зустріли його біля виходу з адміністрації президента після засідання Ради нацбезпеки і оборони України під головуванням президента. До речі, на тому ж таки засіданні знову говорили про застосування економічних санкцій проти Росії в умовах агресії. У Псковського заводу закуповуєте двигуни
для... Хто закуповує, скажіть? Корпорація «Богдан». Ну, так і ви ж знаєте, я не зараз не приймаю участь у управлінні корпорації «Богдан». Мені невідомо, розберемось. Розібравшись зі сніговим заметом, заступник секретаря РНБО вирішив доповнити відповідь. О, Макс, мікрофон. А, до речі, тролейбуси «Богдан» проїжджають, тролейбуси «Богдан» в цю погоду їздять дуже гарно, без жодних зупинок. Ну, дивіться, механіки казали, що дуже перегріваються оці псковські двигуни, в салонах влітку дуже жарко. Ні, наскільки я знаю, що вже двигуни ми отримуємо всі від київського підприємства. І, до речі, ще раз чому дам пояснення, бо для мене була головна мета, щоб було завантажено наше виробництво. Так, я це розумію. І у мене інформація, що це київські двигуни. Що було до цього? Ну, хай вони дадуть вам відповідь. Ми достеменно бачили базу таможеної, 25 двигунів у 2017 році із Пскова було завезено. Ні, ще раз. Ну, бачили, це, значить, така справа. А хто ж має слідкувати за тим, аби українські підприємства не співпрацювали з російськими підприємствами, які можуть зашкодити безпеці держави? Відповідні списки фізичних та юридичних осіб затверджує саме Рада національної безпеки і оборони, де першим заступником секретаря працює Олег Гладковський. У списку багато підприємств оборонно-промислового комплексу, що працюють на армію. Сюди навіть потрапила Кубанська картонна фабрика. А от Псковського електромашинобудівного заводу, який обслуговує російські військові структури, та, як виявилось, корпорацію Олега Гладковського у цих списках немає. Чому? Списки не складаю, бо давайте розберусь з цим питанням. Надійшла нам з РНБО і письмова відповідь на це питання. Питання щодо застосування, скасування та внесення змін до санкцій виключно на підставі пропозицій Верховної Ради України, Президента України, Кабінету міністрів України, Національного банку України, Служби безпеки України. Пропозиції щодо застосування санкцій до вказаної у вашому запиті юридичної особи від зазначених вище уповноважених органів до Ради національної безпеки і оборони України не надходило. Невже заклики президента про посилення санкцій проти російського бізнесу ігнорують навіть його бізнес-партнери? Схеми намагалися поспілкуватися із Петром Порошенком про співпрацю «Богдан Моторс» із російським підприємством, що працює для оборонного комплексу Російської Федерації. Але спочатку отримали попередження від управління Держохорони. Ми перешкоджайте, будь ласка, охороняємо особу. Просто хочу поставити питання. Без питання. Це вже охороняємо особу буде вирішувати, відповідати, чи не відповідати. А потім спробі поговорити з президентом грубо завадив один з його охоронців. Добрий день. Добрий день. Петро Олексійович, можна питання? Радіо «Свобода». Вітаю. Здравствуйте. Стосовно... Я не перешкоджав йому йти. Ота людина вдарила мене під дих. Яка людина? Ота, яка пробігла тільки що. Я бачу, що ви мене бачите. Окремо ми також відправили і письмовий запит до адміністрації президента, але відповіді на момент ефіру не отримали. Отже, президент закликає європейську спільноту посилювати економічний тиск на Росію. Але корпорація «Богдан Моторс», його бізнес-партнера і першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського закуповує мотори для тролейбусів, які продає державі у заводу, який працює на оборонний комплекс Росії. Рада Нацбезпеки не внесла до санкційного списку це російське підприємство. Працівники ДПО скаржаться на якість російських двигунів, при цьому тягові двигуни можна купити в українського держпідприємства за співмірною ціною. А коли журналіст намагається розповісти про все це президентові, отримує піддих від його охоронців.